Кандидат, который будет стараться стать президентом нашей страны, Даманский тебе. Доброго дня, мої шановні виборці. Я однаковенна людина Петро Бампер. Я кандидат від партії «40 лет без урожаю». Працюю трактористом у колхозі, тому я і представляю цю партію. Мене вже дістало те, що, твориться в нашій країні. Воно мене вже просто, ці землі, коли роздають, селян, залишається з хуй, блядь. І він нічого не бачить, в цій житті, блядь, як раб на цих плантаціях, блядь, і вертається додому, там свині, діти, блядь. Воно їм, треба. А ось ці наші політики зажрались, пузо собі повідращували, блядь, блядь. Я їм, в рот, вообще, блядь, щоб їм, блядь, пробіг, очі повиїдала, блядь, хуйня, блядь, щоб саранча їм, хуй, відгризала, йоб, пузо, щоб на мати, щоб їх заїли, бля, до смерті. Отправив свого у**ня учиться в Лондон, га**ан. За 32 тисячі ху**ю, бля, плати в місяць, бля, щоб його дитина там училась, під**. А у нас, бля, ті школи розбирають, нахуй, книжки в житті в руки, бля, не брав. Верховна Рада, поработали, бля, тюмі, вийшло, бля, це чухнуло, бля, і у**ило додому, бля, возле трибуни нас. І тоді уходь куди хочеш, народу не жити, воно гребе 10 квартир, хуй там буде жити, чи що, тих синів, вместе з твоїми дочками, дон, цим газом заїдьте, як люди нахуй, бріться, у нас в селі хуй, а не газ, і ніколи його там не буде, дровами як палили вуглем, так і пали, скажи, так і так, у нас така, ні, давай, будем, платить, хуй, уварив краник і пи***ш, кубометрами газ. Ти цього, блядь, грибуть і грибуть, вже кармани починало облізуть, воно пи***ть і пи***ть. А шахтери, блядь, іде, блядь, в жахту рискує, сім'я жде, воно, угляна, блядь, су***ть кармани і футболісти, ти будеш бігати чи падати будеш, ти за 25 мільйонів, су**, вон, блядь. Іди ударь хоч по м'ячу, су**, а у нас, су**, і в села лучше грає в калошах, блядь. А у нього буци, нахуй, як бюджет Молдавії, блядь. Строїте стадіони, постройте їх за 2 минути, нахуй, блядь, блядь. Везеш, як не нажреся, па**, у тебе хата, як стадіон, блядь. І я вважаю, що тоді, шановні українці, все у нас буде щасливо і добре.